намагаємося внести в резолюцію про створення робочої групи як платформи, яка буде потім разом з місцевою владою, з командою міського голови втілювати це напрацювання в житті. Деякі синхронізують, оцифрують, переведуть електронний варіант, і вони, я би це думаю, завжди вже в електронній формі з погодженням учасників цього форуму. І потім ми проведемо круглий стіл, запрошуємо пресу і ставимо напрацювання, які до цього потрібно. Скільки учасників форуму? Зареєструвалося в електронній формі понад 800, погодилося, тобто з зворотнім зв'язком понад 400 людей. Нас зал розрахований 760 людей. Ми очікуємо, що буде повний зал заповнений.